Військовослужбовця об'єднаного міського терцентру комплектування підозрюють у вимаганні хабара за сприяння в уникненні призову до лав ЗСУ. Про це розповіла інспекторка районного управління поліції Уляна Луцко. За її словами, працівник ТЦК мав дати відтермінування від призову під час мобілізації у зв'язку із вступом у коледж 26-річному тернополянину. За це вимагав $1500. Оперативники СБУ задокументували отримання військовослужбовцем першої частини неправомірної вигоди у розмірі $500 за видачу призовнику посвідчення про приписку до призовної дільниці. Уляна Луцко каже, аби зарахувати призовника на навчання в коледж, підозрюваний залучив колишню працівницю навчального закладу. Вона допомогла чоловікові вступити на платну форму навчання. На підставі зібраних доказів інструктору центру комплектування поліцейські повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Стаття, за якою підозрюють чоловіка, це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. За це його можуть ув'язнити до 10 років з конфіскацією майна. Підозрюваному обрали цілодобовий домашній арешт як запобіжний захід. Він ситуацію наразі не коментує.